Народного Руху України. Шановні президії, шановні депутати, суть мого виступу зводиться. Хочу зачитати це звернення, яке було напрацьовано фракцією Народного Руху України до Громадської ради при Міністерстві оборони України, Головному військовому прокурору Матіусу і Кабінету міністрів України. Якщо коротко, в Міністерстві оборони ми всі сьогодні вручали відзнаки людям, бійцям, ті, які захищали честь і гідність України під час Майдану, під час Революції Гідності. У нас є і в цьому залі депутати з воїнами АТО, а Міністерство оборони тим часом під час закупівлі різного роду продукції проводить закупівлю продукції з маркуванням вироблено в Російській Федерації. Це, вважаємо, дуже цинічно по відношенню до мешканців і громадян України, тому звернення хочу зачитати його структуру. Україна вже 2 роки перебуває в стані війни з Російською Федерацією. Війна відбувається на всіх фронтах – військовому, економічному та ідеологічному. Один з напрямків боротьби з окупантами – це бойкот російських товарів. Міністерство оборони України повинно перебувати на вістрі цього процесу. Боротьба відбувається не тільки в окопах, але й в тилу. В своїй діяльності Міністерство оборони України як державна установа повинно враховувати всі наслідки від вчинення дій, які на перший погляд не суперечать чинному законодавству і не дають умови економії бюджету, однак не враховують руйнівних наслідків щодо знищення бойового духу нашої армії, підтриму віри в безкомпромісність і протистояння з агресором. Як доказ, 11.02.2016 року в Міністерстві оборони України відбулася переговорна процедура щодо закупівлі автомобільних шин для військової техніки. Це так звані процедура аукціону. У процесі взяли участь 13 українських компаній. В результаті відкриття цінових пропозицій найкраща ціна і умови поставки по 6 позиціям з 18 була запропонована ТОВ «Укравтозапчастина» на загальну суму 7 мільйонів 438 тисяч гривень. Та по 3 позиціях ТОВ «Техноавтор-3» на загальну суму 13 мільйонів 105 тисяч гривень. На загал ці два об'єкти господарювання виграли половину лотів на загальну суму більше 20 мільйонів гривень. Однак проблема в тому, що продукція, яка була ними запропонована, виробляється Алтайським шинним заводом та холдингом «Сибур» російські шини, Омський шинний комбінат, підприємство країни-агресора РФ. Хочеться відмітити, що з пропозицією закупівлі товарів російських виробників, окрім 2 вищезазначених учасників, виступали інші компанії. По всіх 18 позиціях була запропонована альтернатива українського виробника ПАТ «Росава» і Дніпрошина або інших виробників з Білорусі, Південної Кореї, Китаю. Однак з незначним відхиленням в більшу сторону в ціні. Тобто склалася ситуація, що коли Україна, в особі Міністерства оборони України, своїми бюджетними коштами забезпечує можливість розвитку підприємств Російської Федерації. Знову ж таки, складно уявити моральний стан наших військовослужбовців, коли в військовій частині почне надходити продукція від країни-агресора, в боротьбі з якою поклали свої голови 2100 українських воїнів, та за яку вже в 2016 році заплачені кошти українських платників податків. І це замість того, щоб спрямувати ці кошти на вітчизняному виробникові. ПАТ «Росава», місто Біла Церква чи Дніпрошина, місто Дніпропетровськ, які являються виробниками. Вважаємо такий підхід цинічним та недержавницьким. До речі, Кабінет міністрів України в своїй розрекламованій постанові про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації, забули в лапках внести до переліку товари, які використовуються Міністерством оборони України та є виробництво Російської Федерації. Вимагаємо від Міністерства оборони України зняти з торгів пропозиції від суб'єктів господарювання, які пропонують продукцію виробництва Російської Федерації, а також про проведення всіх наступних закупівель встановити обмеження в умовах тендерів і закупівлі продукції російського виробника. Друге, від головного військового прокурора України Матіуса і Громадської ради при Міністерстві оборони негайно
заборону на всі товари виробництва Російської Федерації для закупівлі Міністерства оборони, зокрема. Не можна одночасно воювати і торгувати з агресором. Слава Україні!